Україна не готова до Європейського Союзу. Долар – це є національною валютою України. Нічого не змінило за 30 років. У нас соціалізм, розумієте? Економікою не потрібно керувати. Ми на дні, економіка, але ми ще копаємо. Буде перезагрузка олігархії. Нам недовго залишилось. Буде об'явлений дефолт. Доброго дня. З нами директор Міжнародного інституту свободи, аналітичний центр Михайло Камчатний. Вітаю. Доброго дня. Коротко, про що ваш інститут, чим ви займаєтесь? От просто, щоб люди розуміли, з ким ми розмовляємо. Міжнародний інститут свободи – це аналітичний центр, як у нас прийнято. У світі взагалі ці центри називають цинтенками, мозковими центрами, головною місією якого є просування ідей та принципів свободи. Тобто всілякої свободи, тобто економічної свободи, особистої свободи, політичної свободи, громадянської, тобто все, що пов'язано з вільним розвитком та діями людини. А також, звісно, ми підтримуємо створення потужного інституту власності, а також верховенства права у суспільстві. Насамперед, наскільки я бачив у вашій презентації, це стосується економіки. Тому є сенс говорити насамперед про економіку. Це одна сфера, одна із основних сфер – це економіка. І тому що в нашій країні з економікою найбільші негаразди, найбільші проблеми, які ми відчуваємо зараз під час війни. Михайло, з 25-го року уряд планує почати 2 треки переговорних з Євросоюзом про узгодження, наближення до процесу вступу України до Євросоюзу. Чи ви в цілому вірите, що Україна вступить до Євросоюзу в якійсь близькій чи не дуже близькій перспективі? Давайте так. Ми віру відсторонимо трошки туди і будемо спиратися на ті конкретні факти та цифри, які існують і які можливості. Не будемо звертати увагу на те, що говорять політики. Політики українські та політики європейські. Бо зачастую вони там говорять ті речі, щоб, знаєте, нам, громадянам, було спокійніше. Якщо говорити відверто, то Україна не готова до Європейського Союзу. Більше того, в найближчі роки, як говорять, нам не світиться. Тобто ми обрали вектор, ми розуміємо, що потрібно просуватися в цьому напрямку, але для того, щоб нас взяли достатньо потужних країн з великим обсягом ВВП і так далі, як на душу населення, так і взагалі, нам потрібно працювати саме тут. Як тільки ми будемо відповідати тим критеріям, в першу чергу економічним критеріям для вступу, тоді нас запросять. Якщо будуть бачити в нас потужний ринок, будуть бачити в нас, що ми можемо щось дати Європейському Союзу. Розумієте, в Європейському Союзі країн-донорів не так багато. Нещодавно там прийняли Румунію, Болгарію, яка, до речі, дуже успішно проводить реформи, і економічні реформи, пов'язані з просуванням саме економічної свободи. Там зниження податків іде, там дерегуляція, тобто все створюється. В Румунії чи в Болгарії? І Болгарія, і Румунія. Румунія пішла трохи раніше. Знаєте, років 10 тому, коли у нас відбулася Революція Гідності, у нас запрошували грузинів, коли вони там проводили реформи. І ми так дивились на це, як грузини, які вони молодці там. А я ще пам'ятаю, там років 5 назад там дискусія говорив, що дивіться, люди, ми зараз говоримо про Грузію, а через кілька років будемо говорити про Румунію, тому що вона розпочала там дуже потужні фундаментальні реформи. І зараз вони дають результат. По рейтингам, індексам світовим Румунія займає, там зараз входить до 30-ки, до 40 країн світу, найрозвиненіших країн. Тому... Коли це дасть результат, да? Приблизно в якій перспективі можна очікувати, якщо 10 років тому вони почали? Від них. Від них вони вже дають результат. І зараз до них підтягується Болгарія.
Вони теж там створили умови, і зараз там дуже, дуже класні інвестиційні умови. І багато українських підприємців, які, ну, все-таки у нас зараз дуже ризиковано вкладати Та, в до речі, розвиток хотів- бізнесу. І вони розглядають Болгарію як один із варіантів, і вони туди йдуть. Тому давайте так, не будемо вірити політикам, а сядемо за стол, розрахуємо все, і що ми потрібно виконати для того, щоб умови, для того, щоб нас туди запросили, а не щоб ми просилися туди. І там багато умов, ну, звісно, на першому місці економічні умови, а також інституціональні. Тобто, відповідно, необхідно привести до ладу інституції. До речі, вони-то у нас інституції майже радянські залишились, тому ну, нічого не змінило за 30 років. Тому потрібно починати і шлях в цьому напрямку. Ну, А як тоді нас зараховують до одних з лідерів з цифровізації? ну а що цифровізація? Тобто, добре, цифровізація. Ну, це таке. Бізнес відкрити дуже просто зараз. Ну, от я можу в дії А закрити? А закрити довше. Ну, але тим не менше. Не довше. Там неможливо взагалі буває його закрити. Розумієте, ми відкрили одну сторону монети, яка вигідна для влади, розумієте? А іншу сторону монети вона прикрила. А закритий бізнес – це одна із головних умов відкритості і дерегуляції умов. Тобто ти повинен швидко або об'являти себе банкротом, тобто інститут банкротства повинен працювати, причому миттєво працювати. Тобто ти бачиш, що ти не можеш виконати свою умови. Все, ти заявляєш, і це вирішується там буквально за місяць, щоб всі активи твої, якщо ти там комусь там у тебе борг є, ти віддаєш там, і все, і закривається. Тобто людина може починати життя з чистого листа. Як це в Штатах, до речі, коли американці, вони там за життя становляться банкротами по кілька разів і нічого страшного, вони там живуть далі. Презентацію вашу прочитав, Так, що називається «Від корки до корки». У мене питання. У мене кілька питань щодо саме презентації, але так от, якщо все узагальнити, чому українці не інвестують у свою державу? Головні причини могли б ви назвати? Цікаве питання. Я можу сказати, тому що держава, по-перше, що ми розуміємо під державою? Це не якась міфічна істота, так? В яку люди вірять і яку не вірять. Ну, взагалі-то, якщо ми розуміємо, це така умовна, так, конструкція. Держава, під державою ми розуміємо державний апарат в широкому сенсі, куди входять, як і там парламент входить, уряд входить, президент, силовики входять, там поліція, суди і так далі, і так далі. Всі ті, хто обслуговує державні інституції, а також отримують гроші від неї. Оце є держава, як в класичному розумінні. Що таке суспільство для нас? Суспільство – це люди, це більше приватний сектор, це люди, які не отримують гроші від держави, вони нічого не отримують. Тому це ось такі, умовно кажучи, там дві таких речі, які між собою конкурують за поле діяльності. Чому українці не інвестують в державу? Ну, тобто, треба розуміти, в що ми інвестуємо. Ми не можемо інвестувати в державний апарат. Я маю на увазі в державі. Не в державу, а в країну. Так, в країну в цілому, ширше. Да. Так. Чому не інвестують в країну, наприклад, во власний бізнес там, і так далі? Що, до речі, дуже поширено майже в усіх країнах, де є фондові ринки, де є, не знаю, стала банківська система. Ну, от. Ось, Юрій, ви відповіли на ці питання. У нас немає ні фондового ринку, у нас немає сталої банківської системи. Подивіться, наприклад, зараз Аргентини, де зараз Мілей проводить успішні унікальні реформи. І це буде ось річниця його президентства. Що вони займалися головним? З чого вони почали? Вони почали наводити лад у фінансовій системі. І досі вони цим займаються, хоча по термінам він говорить, що ми швидше, ніж планували. Тобто вони тільки стабілізації планували досягти за рік, а вони за один місяць тільки досягли. І це говорить про те, тільки чому це виходить. Тому що людина, яка у владі,
Це людина, яка володіє знаннями, що потрібно робити, що потрібно діяти, як діяти. У нас при владі, на жаль, знаходяться люди, які не розуміються в економіці. Вони не розуміють, що таке економічна наука, і вони роблять всі ті речі, які навпаки гірші для суспільства, для звичайної людини, для українця, чим могло бути. І навіщо українцю інвестувати в Україну, якщо він не бачить перспектив? Якщо тут високі податки, які збільшуються з 1 грудня, знову піднімаються податки, де не виходить, не проводиться дерегуляція, де права власності не захищені. Тобто, немає сенсу взагалі. Я трошки прокоментую Давай. про те, що у керма держави знаходяться люди, які не знаються в економіці. Я нагадаю приклад Віктора Ющенка, який там вважали, що він, точніше так, він входив в якісь гуру банківської системи. З ідеї він насправді розумівся в роботі банківської системи, але ж згадайте і про нього. Мені здається, що в Україні хто би не керував економікою, будуть саме такі оцінки. Ключовий момент. Економікою не потрібно керувати. Поясніть. Поясню. Наприклад, коли в Грузії Каха Бендукідзе проводили реформи в економіці, що він зробив з Міністерством економіки? Розформував? Він його ліквідував. Розумієте, економіка – це наша з вами взаємодія. От зараз ми з вами спілкуємося, зараз у вас є помічник-оператор. І це економічна така дія, так? Ми обмінюємося інформацією, благами певними. І тут з'являється чиновник і говорить: так, друзі, я хочу до вас приєднатися. Але для цього ви мені ще повинні сплачувати гроші. Питання, навіщо він там нам тут? Ми ж розуміємо. Давайте включати здоровий глузд. Тобто так, є функції, яка держава повинна виконувати. Це захист, в першу чергу, від зовнішнього ворога, від внутрішнього ворога, це правоохоронні органи. Судова система повинна бути, яка там, як арбітр, буде вирішувати якісь конфлікти між людиною та державою. Тому що якщо ми між собою, ми можемо запросити інші суди, приватні або третейські. Навіщо нам чиновник для цього? Для того, щоб вирішити свій конфлікт. Але є базові функції, яка держава повинна виконувати справжньо. І тоді потрібно наймати цих людей, які це будуть робити. Але навіщо вони в економіці? Ми самі розберемося, які нам потрібно товари купувати, які нам послуги надавати один одному, як обмінюватися. А нам тільки потрібно сказати: так, друзі, для того, щоб держава виконувала свої функції, ті чи інші, причому вичерпні. Ми ж досі назвіть функції держави. Хтось назве? І ви можете назвати Насамперед захист з ідеї. Ні, чітко вичерпний перелік функцій держави. Причому державу нам потрібно розуміти не тільки на національному рівні, це і місцева влада, це ж теж представники влади. Тобто, які функції ви? Починаємо з народження. Так, народилися. Будинки для народжуванця, які повинні бути? Хто повинен керувати ними? Зараз це до компетенції органів місцевого самоврядування належить. Зараз чиновник. А чому не може приватний бути? Приватних повно. Медичних закладів зараз так взагалі. Ми на початку давайте там порівнювати так. Але як вони фінансуються? Те ж саме школа, дитячий садок, школа. Спробуйте вищий навчальний заклад, спробуйте відкрити вищий навчальний заклад. Одне з реформ, яку зробив Каха Бендукідзе в Грузії відразу, це він дозволив реєстрацію вищого навчального закладу за 1-3 дні. Угу. Тобто з'явилась група людей, ми хочемо відкрити вуз. Так, а це не призведе до того, що це буде не вуз, а якась шарага? А хто обирає, куди йти навчатися? Я просто трошки розумію ситуацію в Грузії. Там було дуже мало вищих навчальних закладів, і майже всі грузини вчилися десь за кордоном. Дивіться, коли... Тому, якщо відкрити будь-що, що видаватиме якісь дипломи, то найімовірніше, за відсутності конкуренції, туди підуть. Давайте так, питання в чому?
А тут же головне питання грошей. Хто обирає, куди поступати в той чи інший вищий навчальний заклад? Хто це робить? Ну, з ідеї батьки того, хто буде Ну вчитися. так батьки роблять, вони ж зроблять свій вибір. Якщо людина отримує, тим паче, якщо вони сплачують за це, ну будь ласка, сплачуйте. Хто оцінює якість та рівень дипломів, які вони отримують? Хто оцінює? У нас чи де? Ну, у нас, наприклад. Ну, у нас ніхто дипломів. У вас багато дипломів? Ні. просили? Чому ніхто? Мається на увазі бізнесмени, роботодавці, які Не наймають диплом, на а роботу. навичку оцінюють. Тут у нас різні треба визначити. Ну, все одно, спочатку смотрять резюме, правильно, дивляться, а яка у тебе освіта, щоб зрозуміти, потім вже з тобою розмовляють і бачать, чи там ти в кваліфікації, чи не в кваліфікації і так далі, дають якісь тестові завдання і так далі. Тобто, ви розумієте, в цьому взаємообміні немає держави. Навіщо тут чиновник? Навіщо чиновнику вмішуватися в процес творчий, наприклад, то, що викладають в вузах? Ну, розумієте? Тут питання грошей стоїть. Тобто завжди, коли говорять там про приватний, неприватний, чомусь говорять, що ось якщо батьки почнуть обирати собі школу і сплачувати, наприклад, ваучером, який надається їм державою, то чомусь вважається, здебільшого це чиновники говорять, що це буде, ми будемо ще більше сплачувати. Це не так. Питання грошей вважається в тому, що за кожною родиною, за кожною дитиною закріпляється право, наприклад, на рік. Ну, наприклад, так. Як це робота? Ось у нас бюджет зараз приймають. Наприклад, вирішили, що на освіту йде там 100 умовних одиниць. І ось ці 100 умовних одиниць, на шкільну освіту, наприклад, рахується, скільки у нас шкіл, скільки дітей конкретно, і ділиться ця сума на всіх дітей. І родина отримає в якості, можливо, якогось гарантійного листа, або ваучера, або сертифіката, конкретну суму на навчання. Наприклад, родина отримала там 10 одиниць на навчання у середній школі, і вона знає, що вона може це віднести в будь-яку школу для того, щоб людина там навчалась. А далі вона обирає школу. А зараз у нас є вибір школи? Ні, у нас по місцю там прописки чи якось реєстрації там обирають. Ну, зараз це трохи простіше, але в цілому у зв'язку з війною. Зараз, звісно, що під час війни там взагалі інша ситуація. Тобто ми запускаємо головні механізми. Перше, це свобода вибору батьків. По-друге, конкуренція між школами. І вчитель повинен, як в радянській системі, повинен бути виведений з цієї колись партійно-номенклатурної системи, коли у нас вчителі інтегровані в якусь державну структуру освітянську. А вчитель, він повинен бути на контракті. Тобто він заключає контракт з адміністрацією школи, а адміністрація школи – це як управлінець, тобто це людина, менеджер, який організовує процес навчання. Тобто він залучає з одного боку вчителів, з іншого боку залучає батьків. І говорить, дивіться, у нас тут найкраще, приходьте, приносьте до нас ваучер. І чим більше будуть приносити їм ваучери, тим більше у цій школі грошей буде, тим більш якісних вчителів вони можуть найняти. Тому тут життєвий досвід трошки по-іншому говорить. Це з одного боку мотивує, з одного боку, я з вами абсолютно погоджуюсь, з одного боку це частину викладачів шалено мотивує бути в лідерах, але при цьому демотивує більше половини нижньої частини списку, які просто припиняють якимось чином прагнути покращуватися, тому що у нього контракт на 1 рік, далі він не знає, чи буде підписаний наступний контракт на роботу, і він думає, хай Бог милує, я піду СММником, буду отримувати в 5 разів більше і не буду мати головняка з цим контрактом, з директором, який не завжди адекватний. Тобто ця модель, і більше того, мені здається, з моєї точки зору, цю модель вже пройшли під час індустріалізації, коли
Що ви маєте на увазі під індустріалізацією? Ну, в 19 сторіччя, от ти хороший працівник, давай, пахай, пахай, пахай. А потім тільки з'явилися профспілки, які говорили про те, що ну, у людини має бути ще час на дім, на сім'ю, а не тільки на розвиток задля роботи. Ну, І це такі дивіться, міфи, радянські міфи. Да, я Насамперед в радянські міфи Ну, не я вірю. теж я не про те. виріс у радянському Я вам просто Союзі. опоную, щоб у нас була дискусія. Добре, я не проти. Я ж не те, що це значить, що це моя точка зору. Дивіться, якщо ви уважніші, смотрите, в радянські часи існувала така модель освіти, яка вона у нас трохи залишилась. До речі, я потім, може, час буде, я можу сказати чому. Коли одну історію ігнорували, одних авторів, там, будь-де там, література, там, економічна історія, наука і так далі, а інших просували. Тому у нас з вами така деформація, тому що ми, окрім того, що нам надавали при Радянському Союзі, ми нічого більше не пам'ятаємо, ми не знаємо просто. І завдяки тільки своїм зусиллям, ми впродовж життя дорослого, ми з вами намагалися якось щось дізнатися щось про нове. Так ось, стосовно ось цих трудових відносин між власниками у 2019 році. Ви знаєте, що модель єдиної каси, це була придумана тими клятими капіталістами на підприємствах в Англії. Ну, І конечно. цю модель вони придумали, і самі працівники вони це підтримали, і це було достатньо дуже удобно. І ця модель використовувалась при Радянському Союзі. Якщо я ще застав після закінчення політеху, я 3 роки пропрацював на Хартроні. І там така модель ще залишалась, коли ми там кожного місяця там, ну, якусь суму там відкладали, там, і вона дуже допомагала людям, які впадали там в скрутне становище на цей час, або хтось вмирав, там, або щось там захворів і так далі. І ми допомагали цим людям. І це працювало. Це не комуністи придумали, не більшовики, ні профсоюзи. Це вигадали самі такі злі оці прокляті капіталісти, які були. Більше того, модель освіти, загальну освіту запропонували ліберальна партія у Англії свого часу. Коли вона подивилася, що потрібно більше навчати людей, тобто образовувати їх, тоді вони виступили з цією ініціативою, і це було прийнято. Надали широкі права голосувати всім жінкам. Хто стояв у істоках, звісно, стояли ліберали в класичному поніманні. Це люди, які виступають завжди за просування ідей та цінності свободи. Тобто це вони. Тому ці такі речі, вони Добре. дискусіонні. Ну, Повернемося до економіки. Нам Так. тут не треба там 4-й представник Мінекономіки. Тобто я правильно розумію, що треба в Україні розформувати Мінекономіки? Нічого не відбудеться, якщо не буде цього органу. Нічого не зміниться. В житті людей нічого не зміниться. Тим не менше, у Німеччині, там, в Єврокомісії, якщо брати спільний уряд для Євросоюзу, є економічний сектор, є Міністерство економіки в тій ж самій Німеччині. І чому в Україні його не має бути? Ну, дивіться, Да. проблема, як у нас модно зараз говорять, Другої Республіки України, так? Тому що ми зараз на перехідному етапі, напевне, перезагрузки держави, ну, тобто в такому розумінні. Ми в першу чергу повинні опиратися на здоровий глузд. І розуміти, які функції, а не тупо копіювати з приклади з інших країн. Потрібно розуміти, що в інших країнах, в будь-якій країні, там є, по-перше, історична ретроспектива. Ми не знаємо, чому вони це зробили. Ми ж не знаємо, вони зробили, але там мотиви, можливо, були трохи інші для цього, чим ми розуміємо. У нас Міністерство економіки – це калька, як орган при Радянському Союзі. Держплан, там, хто ви займався? Це ось калька від того йде.
І він цим же займається. Там сидить бухгалтер Марченко, який рахує циферки, там дебіт, кредит, плюс-мінус, і який не має відношення ніякого до економічної науки. Тобто він просто рахує, що там прийде, що ні. Міністерство фінансів потрібно, ніхто не говорить про це так. До речі, в цій книжці, яку я вам презентував, «Новий захід» Ярослава Романчука, нашого президента інституту, він, коли це ми видали рік тому, півтора року тому, і він вже там відразу ще в 22-му році він рекомендував перейти на рельси економіки військового часу. Скоротити більшість міністерств, залишити тільки 9 міністерств. Значить, отраслеві ці міністерства там, промисловості і так далі, там, молоді, всіх їх ліквідувати, бо вони взагалі не потрібні. Ось. Зараз про це почали говорити чомусь уже, коли в економіці там взагалі там приходить гаплик. І тому, але це потрібно було робити раніше. І я вважаю, що як, знову приклад Аргентини, коли рік тому прийшов Мілей, він залишив лише 10 міністерств замість 19. І нічого, країна живе, розвивається. Тому якщо ми позбавимось десятку міністерств у нас, то нічого не, тим паче Міністерство економіки, для країни, для людей українців нічого поганого не буде. Чому ви виступаєте проти того, щоб в Україні визначалися пріоритетні напрямки, кластери росту, як зараз це прийнято називати? Мені здається, така модель дуже багато в яких країнах використовується. Назовіть, будь ласка, країни, де така модель була успішна. Назовіть, будь ласка. Ви не називаєте. Ми можемо тут, що значить успішно? Ми можемо обрати критерії успіху, ну, але тим не менше певний мається економічний... на увазі, наприклад, країна була там на дні, і завдяки якоїсь там отраслі, тобто вона витягнула його в царі, наприклад. В князі, з грязі в князі. Є маленькі країни в районі Червоного моря, Перської затоки, Катар, вони приходять від... Катар там на нефті. Вони абсолютно там, приходять зараз, нехай Дубай. Давайте Дубай. не будемо там давати нефтяним або там офшорам, типу Люксембургу, там Ліхтенштейн, або там, де там ВВП на людини самої великі там у світі. Давайте ми візьмемо хоча б аналог такий. Ну реально, чому не варто цим займатися? Чому не варто, наприклад, виділяти в Україні, тому що, наприклад, регіон, так, я зрозумів, де вирощується тупо вино, наприклад, вільні економічні зони, як от в Україні на Донбасі була в Харківській зоні, там в області якісь там намагання утворити вільний економічний простір? Давайте так, спочатку почнемо. Ви не назвете жодного випадку, щоб країна в такому стані, як ми, і, тут же головне, яка є перехідної економіки із радянського укладу економіки соціалістичного до вільного укладу економіки, до капіталістичного. Немає жодного прикладу. Які приклади зазвичай наводять експерти? Естонія IT. Ні, Естонія... IT-кластер повністю в них був покладений в основу. Ні. Більше того, світовий досвід показує, що надання переваги якоїсь однієї отраслі не дає бажаних, точніше, не досягає тих цілей, які вони намітили. І причиною успіху цих країн навпаки були ті отраслі, на які ставки з боку уряду, держави не було. Наприклад? Японія. Після війни, коли американці їм там на кораблі написали Конституцію, коли вони там сформували нову систему влади, там, зробили перезавантаження, вони сказали, добре, ми зараз підемо вже, а ви давайте тут думайте, що з економікою. Тобто допомога йшла від Штатів і так далі. І уряд Японії, вони зробили такий там мозковий штурм там, і так далі.
І визначили 10 отраслей, які повинні витягнути Японію після війни. Так. Там була сталь, там металургія, важка, ну тобто все те, що у нас деякі експерти зараз нам пропонують. Тобто все те, що було актуально всередині 20-го, не 20-го, а напевно всередині 19-го століття. Пройшло 5-10 років, і всі ті визначені ними сектори, вони жодна не взлетів, як говорять. А проривом стали ті сектори, які ніхто не став, на них ставку не робив. Хто не отримав дотації з бюджету, хто не отримав допомогу з уряду і так далі. Це автомобільна отрасль. Це комп'ютерна отрасль. Тобто все те, що ми з вами потім користувалися, ще пам'ятаємо 80-90 роки, і зараз користуємось японськими там, автомобілями, технікою і так далі. Вони не були закладені у точках росту уряду. Це те ж саме касається і Південної Кореї. Коли, до речі, ми зараз можемо повторити такий негативний сценарій Південної Кореї. Коли після війни прийшли американські теж фахівці, які там консультували, як потрібно розвивати економіку також. І вони там за счет майже 10-15 років фінансували ось ці, по факту, які створилися в олігархічні групи. Це Samsung, це LG, це ж всі ті ж самі, які там створились в олігархічні групи. Але головне, що з цих груп, які доїлися з бюджету, які витрачали багато грошей на розвиток, там, дотації і так далі, вони одиниці вижили. Там вони вижили там 2%, куди входять LG, Samsung. Всі інші обанкротились. Тобто це за рахунок споживачів, за рахунок самих же корейців все це відбувалося. Тільки після того, коли в 80-х роках прийшла нова команда, яка ввела повну лібералізацію, дерегуляцію і так далі, тільки потім Північна Корея пішла в рост. Ви ще також стверджуєте, що в Україні уряд протягом цих років створив таку систему, яка є банально неконкурентно спроможною, правильно? Перед іншими Українами в Європі. Так. Це відбулося навмисно, чи це, не знаю, важко сказати, випадковість? Ну, тобто це недбалість, чи це умисна недбалість? До цього доклали руку всі, я не знаю, скільки він там у нас було правительств, там, урядів і так далі, і президента і так далі. Точніше, вони взагалі не доклали руки, тому що вони нічого не робили по факту. Для того, але що нам потрібно було робити. Так, дійсно, результат сьогоднішній того, що ще до війни, зверніть увагу, ще до війни, до початку широкомасштабної війни 22-го року, Україна разом з Молдовою була самою найбіднішою країною Європи. Тепер без Молдови. Ну так, тепер у нас становиться ще гірше. Ось. Але з іншого боку, це відкриває вікно можливості. Тобто ми можемо зараз з легкістю, коли нас відсоєднять від ігли, донорської ігли, якою нас підпитують, зараз дають гроші, а вони це зроблять, як тільки буде підписано угоди там, про призупинення війни або в якомусь такому форматі. Ця ігла відійде і відразу у нас, тобто я не виключаю, що буде об'явлений дефолт. Це не проблема насамперед, коли говорять. У нас були дефолти, просто у нас по-різному розвивалося. У нас був дефолт при Порошенка, тобто у нас був дефолт. Там технічний дефолт, він зрештою був просто відтерміновані. Ні, давайте класичний термін определення дефолту. Що це таке? Нездатність виконати свої зобов'язання. Але можна... Але можна назвати по-іншому. Але ж це питання взаємодії двох суб'єктів. Тобто, якщо ви домовилися принести і виконати свої зобов'язання через 2 місяці, то це не дефолт. І ти виконав через 2 місяці. Це дефолт. Те, що ви назвали, це вже угода. Тобто, то, що ви оголошуєте дефолт, публічно, не публічно, це не має значення. І як тільки пішли переговори, все.
Тобто там, що відбулося тоді, це вже був дефолт. А зараз пройшли переговори, заключили угоду, реструктуризацію. Це нормально. Це абсолютно в світі, це нормальна практика. Ось, але звісно, що Добре, це, тоді до да. питання. Як так сталося, що була створена неконкурентноспроможна модель? Тупо в Європі виходить так, ми найбідніші. Зараз за всіма абсолютно показниками пустилися нижче Молдови. Головна причина того, що ми досі не розвиваємось, це те, що ми не позбавилися радянської структури економіки. Ну, я вже не говорю, що там інші речі, там освіта, там здравоохранення, структура влади, ви подивіться, як у нас влада формується. Це ж Радянський Союз. І це головна причина. Тобто, що потрібно зараз робити? Це, по-перше, повинна бути тотальна приватизація. У держава не повинна володіти майном. Майном повинні володіти і розпоряджатися звичайні люди, українці, а не чиновники, не політики. У нас досі знаходиться більше 60% активів знаходиться в управлінні держави. Тому що власність у держави, це значить ніхто не має власності. Власником може бути конкретна людина тільки. В управлінні чиновників. Як тільки ми це зробимо, але для цього потрібно прийняти, по-перше, зробити гільйотину, законодавчу гільйотину, пов'язану з відносинами з правами власності і прийняти нову. Тобто потрібно новий пакет прийняти, який запустить механізм створення верховенства права. Ну, тобто пробачити незаконну приватизацію. То, що ви вважаєте в 90-ті роки, яка була? Дивіться, ряд економістів, ми тоді про це взагалі не знали, тому що у нас не було інших книжок, крім Карла Маркса, так? Але ряд економістів попереджали, що не бажано проводити таку приватизацію, яка була запропонована, до речі, американськими економістами, яка була запропонована команді Гайдара. Чому? Головна причина – тому що не було створено пакету законодавчих нормативних актів, які б захищали власника в першу чергу. Немає інституту власності, тому не можна проводити приватизацію. Тому я ж говорю, що для того, щоб провести грамотну приватизацію, а що таке приватизація? Це передача майна, власності, ресурсів від управління чиновника до управління до власності звичайної людини-українця. Ну, Ігоря Коломойського, давайте так назвемо. Акуратно. Звичайна людина, яка... Як Коломойський отримав преференції при захваті цих об'єктів? Як він отримав? Ну, я не знаю. За допомогою тих же бюрократів і чиновників. Ну, а чому тоді тому, ваша що пропонована вами модель не призведе до появи 2 десятків Ігорів Коломойських? Тому що, який у нас приклад приватизації підприємства? Найбільш такий правильний, справедливий, Криворіжсталь, по-моєму, непогано зайшла. Все. Торги, де визначаються... І готель Київський, якщо я не помиляюсь, який за мільярд продали. Ну, це таке. Де визначається тільки ціна, без оцих умов там, і так далі. Тільки ціна. Все. Це головний критерій. Відкритий. Причому відкритий для всіх. Ну, можемо закрити там для осі зла, там, Росії, Китай, там, Індія, щоб вони там, ось. А для інших країн, будь ласка, приходьте, там, вкладуйте. Це, до речі, у нас це одна із теж головних проблем – це інвестиції. Як можна залучити інвестиції? Які є? Перше, це внутрішні інвестиції, які не йдуть. А є зовнішні. Які теж не йдуть. Зараз розглядається модель класична, яку завжди пропонує МВФ, яка була там в інших країнах там нещодавно. Той же Ірак, та ж Шрі-Ланка, в Шрі-Ланці не було війни, а Ірак, до речі, є класний приклад для нас. Коли програми всі, МВФ, ІБРР, там, ООН і так далі, вони всі провальні. Тобто там фактично їх допомога, вона, як ви говорите, такі олігархи, які створилися.
Тобто і у нас один шлях зараз, який нам пропонують потужні такі компанії і квазідержавні організації а-ля МВФ і БРР, там, а також компанії типу BlackRock, це така ось буде перезагрузка олігархії. Це коли вони приходять, вони готові вкладати гроші, але їх цікавлять великі проекти. Їм не цікавий там малий, середній бізнес, там, їм цікаво там інфраструктурні проекти, постройка там, умовно кажучи, атомної станції, там, електростанції і так далі. Там. Тому вони завжди йдуть на переговори до кого? До уряду. Вони йдуть до уряду і все тут зрозуміло. Більше того, перспектива, якщо ми посмотримо, скільки грошей ми зможемо отримати, наприклад, від таких організацій, то це ми можемо говорити тільки про мільярди. Чому я говорю тільки? Там до 100 мільярдів, максимум це до 100 мільярдів. Що нам на відновлення не вистачить, якого ми хочемо там, яке було до 22-го року. Інший варіант, який ми пропонуємо, це впровадження, це орієнтація на людину в першу чергу, а не орієнтація на уряд. І щоб будь-який інвестор, неважливо, це BlackRock або хтось інший там великий, а й малий. Наприклад, я спілкуюсь, там багато людей вже виїхало, так, зараз живуть у Франції там, і так далі. Я спілкувався, мені розказувала там знайома з Франції, вона була там на якомусь заході там, про Україну і так далі. Дуже багато інтересу саме ось таких невеличких підприємств готових вкладати в Україну. І для них відкриті двері. І оцінка перспектив цих інвестицій рахується на трильйони. Тобто біля 2 трильйонів перспектива залучити інвестиції не у цих квазідержавних структур, а іменно простих там французів, італійців, американців і так далі. Та ж сама ситуація з українцями. Багато українців зберігає кошти в шухлядці, десь так, або є вклади у них і так далі, в тому ж і в іноземних банків. Вони пожили деякий час зараз за кордоном, вони побачили, що там не ті умови, які, наприклад, також і в Україні є, і можливості, до речі. Тут же багато стартових можливостей, де можна відразу заробити багато. І вони готові повернутися і вкладати сюди гроші. Або витащити із шухлядки і вкласти. Але для цього потрібен фондовий ринок. Якого нема, да. А ви знаєте, що така інсайдерська інформація, що рік тому приїжджали до нас британці, коли ще Джонсон був. І вони пропонували під ключ зробити фондовий ринок. Там відмовили в Офісі президента. Сказали, ні, зараз не на часі. Тобто, розумієте, коли рішення залежить від одної людини або від кількох людей, які вирішують за вас в першу чергу, це торкається і цих міністерств всіх, коли міністр вирішує, як навчатися вашій дитині, вона ж краще знає таланти вашої дитини. І коли чиновники, коли бюрократи вирішують по тому, якою бути економіка, як вони вважають, чому вони так вважають, не зрозуміло, то це призводить до негативних наслідків. Чи були за ці майже 3 воєнні роки в Україні якісь економічні реформи? Можете їх назвати, якщо вони були, топ-3? Я не думаю, що їх там буде топ-150. Я не хочу, вдаватися в деталі. Бувають фахівці, вони починають ковирятися в якихось мілочах. Тобто, щось було, знаєте. Я, опираючись на свій досвід особистий, тому що я теж деякий час займався підприємництвом і так далі. Я вважаю, що найбільша, вона єдина була цікава реформа для економіки. Це коли були введені фізичні особи-підприємці. Це ж було до війни, податок. Це ж було до вторгнення. Це було за часів Кучми.
Перед другим, це було, він підписав, начебто там, чи перед другим туром, чи перед виборами, я вже там не пам'ятаю. 99-й рік. Не знаю, чому він тоді підписав, чи може це спугу, чи хтось йому це запропонував, але це дійсно була дуже класна ідея, і вона далі вона показала і дала поштовх для розвитку економіки. А якщо ви питаєте про якісь реформи з 22-го року, після широкомасштабного вторгнення російських військ, то, напевне, була така, тобто, ну, парочку там було таких пропозицій, які потім закрилися. Це перша, це коли дозволили, знизили мита на ввоз автомобілів. Це дало поштовх для того, що і в першу чергу для наших воїнів почали завозити більше автомобілів, а зараз їх не так багато завозять. І вони можуть вам це сказати самі. Але Гетманцев, я знаю історію цього ведення, тобто коли вирішувалося це питання, Зеленський вирішував їх між двома людьми. Це між Федоровим, які разом з Поперечняком були за те, щоб відмінити взагалі пошліни. І двоє людей, які проти були. Це які потім все ж таки свою позицію довели і відмінив президент. Це Гетманцев і Марченко. І тобто ви можете порівняти, хто фактично на користь суспільства працює. Тобто, або люди, які пропонують, давайте зменшимо дерегуляцію, зменшимо податки та надамо більше економічної свободи. Але державні діячі, які навпаки, давайте все регулювати, контролювати, піднімати податки і так далі. Друга реформа з того ж було, коли там знизили на час для ФОПів, там 2% ввели. Тобто воно теж дало пожвавлення якесь, але також його відмінили. Ось. Ну, це на моїй пам'яті. Третього не можна. Ну, третю я не можу згадати. Не густо. Все інше, воно навпаки. Тобто останнє підвищення податків. Що найгірше для економіки за ці воєнні роки були, які рішення ухвалені? Два ми назвали плюсових, які пішли в плюс тимчасово. Що можна сказати найгірше б'є по українській економіці от зараз, після 22-го року? Я вам так по-філософськи відповім. Будь-яке питання, яке приймається урядом, стосовно там регулювання, податкового навантаження, обмеження і так далі, воно завжди найгірше. Будь-що б не ухвалювали, все Будь-що. це йде в мінус. Звісно. Тобто тільки в плюс йде це те, що розширює економічну свободу, те, що сприяє дерегуляції, те, що сприяє тому, що приватизації і так далі. Тобто те, що від чого чиновники позбавляються, тобто від активів, від можливості щось там керувати, підкрутити і так далі. Оце завжди плюс. І це показує досвід. Це не те, що унікальність українців. Ні. Подивіться зараз, що робить Болгарія, Румунія, те, що я говорив. Вони все те ж саме роблять про те, що я говорив. Про приватизацію. Так. Чи вона зараз буде ефективною на третьому році війни? Це, я пам'ятаю, коли виносилось якесь там питання приватизації на початку 2000-х років нульових, коли Кучма був президент, він теж саме говорив. Тобто, коли там щось пропонували, якийсь об'єкт, він говорив, ні, не на часі і так далі. Приватизація в публічному просторі, якщо про неї говорити, вони завжди знайдуться люди, які скажуть, що не на часі. Але головний елемент в чому? От яка мета приватизації? Є з різної з боку можна глянути. З моєї точки зору, отримати найбільший дохід від майна, який є. І тут у мене є застереження. Ринок на дні. Неможливо отримати великий дохід, якщо ринок на дні. Тому звідси і моє питання виходить. Як ви вважаєте, чи вона може бути зараз ефективна? Ми, звичайно, з ідеї можемо продати турбоатом умовному кіпріоту з 7 паспортами за $100 000, чи за $1 000 000, чи за 3 мільйони.
Але якщо він відновить своє виробництво, то це буде зовсім інша ситуація, зовсім інша ціна. А як ви вважаєте, хто краще управляє власністю? Чиновник чи власник? Давайте по конкретиці. Тому що можна управляти, будучи і чиновником, і будучи власником. Ні, давайте так. Це різні функції. Тобто ми дивимось, ну, те, що ви назвали більше грошей отримати, це такий утилітарний, такий, ну, неправильний підхід. Чому? Чому? Так. Тому що ми на дні, економіка, але ми ще копаємо. Тобто, благодаря Гетманцеву, Марченка ми копаємо і ми будемо глибше там. Завтра ми будемо там глибше, якщо ми не змінимо ситуацію. І ви ж також на тій точці зору залишитесь на тому, що не будемо продавати. Нехай воно розвалиться. Багато ж прикладів, коли оце затягувало, а потім там нема чого було приватизувати. Ніхто взагалі там не проявляв. Так краще, ну взагалі краще за 1 копійку віддати цю власність, щоб в неї знайшовся власник. Розумієте, тут питання в тому, я говорю, що приватизація – це процес. Це передача права власності, розпорядження права від чиновників до людини, звичайної людини, яка стає власником. Більше того, ви рахували, скільки вам коштує обслуговування та утримання турбоатому чи державних підприємств? Хтось робив цей прорахунок? Думаю, ні. Тоді чому у нас досі більше 3,5 тисяч державних підприємств, а в Німеччині там, дай Боже, нарахувати до 40? Невже ж німці такі дурні, що вони не можуть це зробити державно? Більше того, в цих 40 активів вони не є там 100%, тобто вони там володіють акціями. Розумієте? Тобто, якщо ми говоримо і про державне підприємство, так, я згоден, що визначаються якісь там, ну, хоча така дискусія теж стратегічна. Тобто, процес приватизації потрібно проводити достатньо грамотно. У нас, до речі, в книзі у Ярослава там є пропозиції з цього. Тобто, вона така йде приватизація на різних рівнях. Тобто, в залежності від підприємства, на нього претендують ті чи інші, наприклад, громади. Тобто ми там пропонуємо, якщо там підприємство знаходиться в громаді там Харківській, наприклад, то в першу чергу приймають участь харків'яни в приватизації в цій. Ось. Якщо це з національного рівня, ну, наприклад, або регіонального, наприклад, як там обленерго там і так далі, то тут, звісно, доля власності держави повинна залишатися, але вона повинна залишатися в вигляді акцій там і так далі, і не займатися управлінням. Тобто головне, що чиновник не приймає рішення в управлінні цього. Звісно, НКРЕ ці комісії повинні бути розформовані, тому що у нас же немає ринку. До речі, у нас немає ринку комунальних послуг, ну, на примітивному рівні. Там домофон є, ринок там вивіз сміття і то інтернет, так, оце ринок. Там, тому що ціна там визначається на ринку. Ну, доволі такому обмеженому, тому що не всім тоді дозволяють заходити, але якісь елементи ринку там є. А все інше, там вода, каналізація, електроенергія, газ – це не ринок. Це ціни визначаються не гравцями, не споживачами ціни визначаються, а цінами визначається якась там група людей, які там приймає рішення, а чому така ціна, а чому інша і так далі. Розумієте? Тому питання того, як проводити приватизацію, це вже предметна дискусія і про те, що необхідно зробити. Тобто я говорю, що потрібен, звісно, перегляд захисту прав, захисту власності стосовно на законодавчому рівні і прийняття нового пакету цих законів. А також дискретний підхід, я забув назву, дискретний підхід. Тобто підхід таких великих підприємств, один підхід,
регіонального рівня інший, локального інший. До речі, якщо ми говоримо про приватизацію, яка там відбувалась там в цьому енергетичному секторі, газовий і так далі, то, наприклад, я вважаю, що вона неправильно була проведена, тому що не можна, у нас же як розділили, це правильно, розділили той, хто виробляє, постачальник та до споживача. Але постачальник, дивіться, у нас же ж мережі ці, які постачання, вони ж їх не можна було приватизовувати. Навпаки, приватизовувати ті, хто генерує енергію потрібно, а також хто доводить до споживача. А ось мережі не можна приватизувати. Їх можна давати, якщо генерують енергію 10 суб'єктів, то просто їм надається мережа, і вони сплачують за те, що вони користуються цим мережею. Але не можна віддавати. До речі, це і ми підійшли до приватизації головного такого активу, це Укрзалізниця. І це потрібно робити, а як робити? Оце теж питання. Є механізм. До речі, достатньо успішну реформу приватизації залізничної дороги провели в Росії свого часу, коли почали при Кирієнка. Але вони затормозились. Там вони пройшли перший етап, другий застопорився, який ось там російська железна дорога, вона застопорила, і вони не дійшли до третього. А що таке третій етап планувався? Наприклад, як в Японії. Станції метро або залізничні станції, або приватні, або знаходяться в концесії. Ви можете собі представити це? Колії державні, звісно. А ті, хто користується, будь ласка, створюйте компанії. У нас є такі приклади на рівні аеровокзалів. Державна зльотка, але сам комплекс аеровокзальний, що в Харкові, що в Одесі, що в Дніпрі, що у Львові. У Львові там ні, але вони приватні. Приблизно так само, я думаю, з залізницею можна зробити. Тут важливо так, щоб таких комплексів був не один. Питання у мене про банки. Я у вашій презентації бачив, що Україна має вийти з банків. З банків. Держава має приватизувати, не має бути державних банків. Так. Наскільки я розумію, скрізь в Євросоюзі, майже в усіх потужних державах є державні банки. І французи, і поляки, і німці мають банки, які провадять державну політику. Яка доля їх в фінансах? Доля може бути різна. У нас доля більше 60%. Доля може бути різна, але вона там мажоритарна в будь-якому разі. Є державні інтереси, у вигляді акцій. Тобто вони, так. Так у нас також зараз у вигляді, наприклад, в Приватбанку це у вигляді акцій, наскільки я розумію. Я вам точно не скажу про це. Тим не менше, ви виступаєте за те, щоб Україна вийшла з усіх банків, але ця практика, вона не так, щоб і сильно поширена. Якщо держава хоче за кордоном здійснювати свою якусь державну політику, то вона насамперед має мати інститут здійснення цієї політики, речах. І от цей механізм, цей речах, цей інститут, це є банк. Це, звичайно, можна робити через... Про який банк ми говоримо? Про Центральний банк? Національний банк України? Ні. Я не знаю, є шведський банк, є там на ПКО якийсь там польський. Немає жодної країни, і історії такої немає, де держава володіла більшістю фінансових активів, банківських активів в країні. І ця держава розвивалася, або якийсь у них був там феноменальний рост. Розумієте? Більшістю всіх банків ви маєте на увазі? Так у нас такого немає. У нас у нас доля банків державних, вони займають більше 60%. У нас соціалізм, розумієте? Ми скоро наближимось, зараз і під час війни доля держави, вона у всіх сферах, вона більше 70%. В Радянському Союзі там було на рівні 85%. Нам недовго залишилось. Або до КНДР, або ми взагалі там розвалимось. Тому що ніде соціалістична економіка не досягала успіхів, вони завжди, подивіться на Венесуелу.
яка володіє там нафтовими середовищами, одна із найбагатших країн по потенціалу, як у нас люблять говорити. Земля у нас тут це родюча земля. Там. Люди співучі, Люди, роботящі. так, так. Коли нам 30 років, це політики нам співали в ухо, так, я пам'ятаю. Але що від цього? От. А живуть вони там, ну, взагалі, там, це треш. Або, ну, Куба, ладно, там, вона острівна держава, там, ну, теж. Це стосується фінансового сектору. Знову, подивіться на Аргентину. Зараз те, що робить Мілей. В першу чергу він зайнявся банківською системою. Тобто він зараз призводить впорядковує і курс там, ну, аргентинський песо там, до долару. Він взагалі-то буде впроваджувати так звану мультивалютність. Вона по факту є, до речі, як і в Україні. Чому? У нас яка національна валюта в Україні? Ну, гривня. Ні. В чому ви заощадження свої храните? В гривні. В гривні? Ну, ви унікальна людина. Подавляюче більшість українців свої заощадження зберігають в доларах, в євро. Долар – це є національною валютою України. Українців, скажімо так, українців. Ну так, українців, так, Так. але України національна Тому валюта гривня. давайте так включати здоровий глузд. Кого ми обмануємо? Самі себе. Давайте просто легалізуємо і просто в своїх розрахунках, в магазинах, там будь-де будемо розраховуватися доларами. Оце і є мультивалютність. Більше того, це запускає механізм конкуренції. А що таке механізм конкуренції? Як взагалі держава або державний уряд ошукує людей, українців? Є два механізми, це фінансовий основний. Це такий скритий податок, такий подлий податок його ще називають. ПДФ? Ні, це інфляція. Це цей податок, який ніхто не бачить. Але він відчуває потім через час і бачить, що ось, та я ж вчора там яйця купував за 50 гривень, а сьогодні вже за 60. Оці 10 гривень вони витягнуті урядом за рахунок інфляції, за рахунок того, що вони друкують ну, не обезпечені гроші, тобто друкують гроші з воздуха. А чим ще може уряд, так, скажімо так, обманювати людей? Це кредитами, які він бере, там, у нас же там вже багато кредитів там, на дітей вистачає там, і так далі. І це, до речі, всі робили, починаючи там, з Кучми, там, з Кравчука і так далі. А Мілей це зупинив, вони за рік жодної копійки не взяли в МВФ. За рік. І МВФ зараз самі до них приїжджають. Мілей говорить, можливо, ваша допомога нам знадобиться, але поки не потрібна, ми самі справляємось. Це при тому, що Аргентина була до України, була одним із основних партнерів МВФ за всі роки. Тому в першу чергу і він наводить лад, що він робить. Він теж саме говорить, що ну, що ми будемо заважати аргентинцям? Нехай вони там розраховуються, там, нехай в обороті буде там долар. А в майбутньому, він говорить, буде долар, там, песо і інші валюти. А ну, я б, наприклад, для України там, залишив кілька валют, там, легалізував би їх. І це було б стримуванням для держави, для уряду друкувати нові гроші. Чому? Тому що є такий закон, коли погані гроші витісняються добрими грошима. І тоді, коли ви побачите, що уряд починає друкувати знову гроші, ви перестаєте ними користуватися. Ви користуєтесь тільки тими грошима, які надійні. Ось. Ну, звісно, враховуючи те, що у нас тільки можна розраховуватися в гривні, у вас немає вибору. Тобто ви не вільні в цьому. Розумієте? Ми всі українці не вільні в фінансовому. Якщо прийти на валюту іншої держави, то це частина твоєї економічної політики переходить в руки іншої Що держави. ви взяли? Ну, ви знаєте, що цінність долара в різних країнах різна. Ви ж відчували, коли їздили в інші країни.
До товарів, до послуг. Я так не можу помітити, чесно кажучи. Ну, а воно так і є. В кожній країні створюються, в залежності від економічної активності суб'єктів, ну, від підприємців, від споживачів, у нас створюється сама цінність долара, в залежності також від кількості маси тих доларів, які знаходяться в країні. Це теж залежить. Звісно, що чим більше доларів, тим на цих доларів там менше можна купити, розумієте? Ось. Тому ну, я би залишив, звісно, гривна залишається. Ми ж не говоримо, що гривна прибирається. Ні. Є бюджетні установи, які там проводять розрахунки, хто працює у державному секторі, той отримує там в гривнах і так далі. Але тепер з політичної точки зору невигідно буде друкувати ці кошти, тому що це зразу відчується в економіці, тому що гривни вони будуть падати в ціні. Ну, Які валюти треба, по-вашому, залишити, зробити легалізованими для розрахунків в Україні? А їх небагато. Взагалі в світі валют ну, справжніх, їх небагато. Свого часу, я пам'ятаю, Ларіонов приїжджав до нас, він називав там 10 валют в світі є. Ну, які ви вважаєте, можна в Україні? А в Україні можна, ну, гривна, звісно, долар, євро, польські злоти і фунт стерлінг. Так, можна і швейцарський франк. Тому що інші валюти, які можна віднести до валют, вони достатньо далеко. Це там австралійський долар, новозеландський, канадський, Ліра гонконгський. турецька не вважається? Ні, звісно. Ну яка ліра? Там Ердоган з цією лірою здівається над нею, як тільки може. Ну це ж ні. Туреччина це, до речі, дуже поганий приклад того, як проводиться саме монетарна політика. Можете розказати, які, по-вашому, є приклади вдалих економічних моделей, окрім Аргентини? Я наскільки розумію, Аргентина для вас зараз є прикладом номер один. Вона в процесі. В процесі. Ну от які найкращі економічні моделі, з яких варто брати приклад Україні? Як такових моделей немає, тому що є вільний ринок, і це єдине, що можливо. Це єдина модель, яка має бути вільний ринок. Ми зараз так. Але ми зараз в перехідному становищі. Ми транзитна країна, яка переходить від там соціалістичної олігархічної системи. Точніше, ми не переходимо. Ми застрягли у цій соціалістично-олігархічній системі. Але ми можемо почати рух до вільного ринку. І ось цікаво, як цей рух проводить. Тому що багато всі говорять, ось нам треба це, але мало хто говорить як. І якщо вони говорять як, то це, ну, тобто, наприклад, я там за голову хапаюсь, тому що розумію, воно не призведе нас до цього, про що вони говорять. Тому цікаво, що нам потрібно робити. Давайте, ну, зазвичай ми з чого починаємо? Ми дивимося історію, економічну історію. Давайте подивимося останні роки, хто успішно проводив, ну, останні століття, хто проводив реформи, причому такі реформи. Не так, що там впродовж там якийсь там 100 років, там ні. А ось так, як скачок. Як зробити нам скачок для того, щоб нам встигнути в останній вагон поїзд до цивілізації, я б так сказав. Перше, вивчаємо досвід після військової Німеччини, реформи Ерхарда. Друге, вивчаємо досвід Сінгапуру, Лі Кван Ю, який провів. Далі, вивчаємо досвід 80-х років країн. Другий етап реформ – це Південної Кореї. Також історія Гонконг. Найбільше цікаве для нас історія Ірландії. Ми дуже схожі, на мій погляд. Чому? Вони 2 покоління після того, як отримали незалежність в 26-му чи 5-му році. Вони 2 покоління також топтались на місці. Це 50 більше років, да?
а там намагалися вивчати кельтську мову, вводили її в програми шкільні, там, займались протекціонізмом, перевага тільки національному виробнику і так далі, і так далі. А в кінці 80-х прийшли люди, які, до речі, там одним із лідерів був також людина з сфери, ну як наш президент сьогоднішній, як ця сфера називається? Який? Ну, актор, артист. Ну, не актор, а ось ця сфера, бізнес-шоу, так? Але він трошки по-іншому зробив. Він найняв експертів, які там давали йому поради, а він приймав рішення, виходячи зі здорового глузду. Він там питав, а чому так потрібно робити? А тому що, а що це принесе там? Ну добре, давайте так приймемо. В ітогі вони в кінці 80-х на все плюнули і відкрилися для світу. Зараз, якщо ми подивимось на цифри, 20 років тому ВВП на особу, ВВП ПС у них був в 2 рази менше, ніж в Британії. Зараз у них в 2 рази більше, ніж в Британії. Населення Ірландії. 20 років тому воно було там, по-моєму, 5 мільйонів, зараз 8. Тобто зараз, коли уряд і політики говорять про те, як нам повернути людей, і щось там вигадують, для того, щоб люди повернути, ну, перше, це безпека, це базова функція. Це безпека повинна бути. Тому що людина, яка повертається, а ще й з грошима повертається, і готовий вкладати в країну, як ви говорите, то він потрібен відчувати безпеку, і що не прилетить кап, там, завтра не розрушить його майно, його бізнес. Це безпека, а далі створити умови. Створити умови, зменшити оподаткування. Ну, дивіться, що таке зменшити оподаткування? Це вже слідство йде. Воно йде від того, що звужуються функції держави і скорочується державний апарат. Тобто, наприклад, ну, умовно кажучи, приклад, у нас там міська рада займається, комунальне підприємство займається тим, що висаджує квіточки. Чи повинні вони взагалі цим займатися? Ні, не повинні. Добре, ми, як громада, там, харків'яни, вирішуємо. Ну добре, там квіточки потрібні. Взагалі-то питання, потрібно взагалі там квіточки? Це одне питання. А ми вирішуємо, добре, там потрібні квіточки. Але це повинні робити приватні агенти. Тобто це бізнесмени, звичайно. А міськрада оголошує тендер, відкритий аукціон. Так, нам потрібно там квіточки. Хто що там запропонує? Ми там пропонуємо все. Ніяких комунальних підприємств. Тобто ми звужуємо функції держави і так на всіх рівнях. Про економічні моделі, які є успішними для України? Ірландія, Грузія, елементи. Тобто, дивіться, кожній країні потрібно дивитися на різні аспекти. Наприклад, Чилі є доволі успішний приклад реформування пенсійної системи. Сінгапур, наприклад, дуже успішний досвід реформування медичного страхування. Там найкраща у світі система. Наприклад, залучення інвестицій. Тобто Ірландія, як вона, просто питання поставити, як вона до себе залучила Фейсбук, як вона залучила Фейсбук, чому там центральний офіс Фейсбук, ну, і гроші ж там опиняються, розумієте? І дивитися на досвід цих країн. Зараз Аргентина, як вона проводить фінансову стабілізацію. Це те, що нам потрібно буде робити. До речі, я прогнозую, що і інші країни почнуть це використовувати. Більше того, вже команда Трампа, Маск заявив про те, що він буде створювати таке ж саме агенцію, як в Аргентині, яка була створена по скороченню дерегуляції там, держави. Точно так же. Вони створили там агенцію, яка займається іменно реформами дерегуляції, відміною там, скороченням державних органів, функцій держави і так далі. І це буде створено в Штатах.
Підсумовуючи, який, по-вашому, рецепт економічного зростання для України в найближчі 5 років? Що треба зробити? 1, 2, 3. Дуже коротко, тезово. Ну, це таке питання. Коротко тезово. Стабілізація в фінансовому секторі. Бажано введення мультивалютності. На таможні. У нас постійна боротьба і постійно пропонують щось з таможнею, але достатньо подивитися на досвід Уругвая, як поборов корупцію Уругвай. Потрібно ввести єдину плоску шкалу на рівні 4-5%. Все. На всі товари та послуги, які перетинають кордон. І зникла корупція відразу. Потрібно провести податкову реформу, метою якої буде в першу чергу зниження навантаження на підприємців, на звичайних українців. Багато українців платять косвенні налоги, і ми це не відчуваємо напряму, але це так. Тобто податкове загальне навантаження десь на кожного українця десь більше 50%. А якщо до цього додати ще іздержки по дерегуляції, які виконує держава, транзакційні видатки, це мається на увазі, мені потрібно щось там оформити, якийсь лист, я повинен наймати юриста і сплачувати це якийсь, але взагалі поставити питання, навіщо цей лист взагалі-то. Можна його відмінити, і тоді у вас не буде цих транзакційних видатків. Вони складають близько 5% ВВП, до речі, на кожного українця. Я би зробив би регуляторну гільйотину. Я би відразу в один день відмінив би всі регуляторні акти. І далі би підготував би невеличкий пакет, відразу який би прийняли замість цього законодавства, яке існує. Невеличкий пакет там, на алкоголь, на цигарки, на нафту, там усі акцизи. А далі я би запропонував державним органам модель, що вони повинні довести мені, що їх регуляція призведе до економічного росту та росту благосостояння українців. Якщо вони це не доводять, ця регуляція не потрібна. Більше того, я би регуляції спустив би ці на нижчий рівень і вирішувати про те, чи вводити чи ні ту чи іншу регуляцію повинні громади, а не державні органи. Звісно, такі міністерства, реформа міністерств, звісно, вони не потрібна. Нам така кількість їх достатня. Ми створюємо їх в залежності від потреб. Перше, безпека, так, це що там? Це Міністерство оборони, так? Армія – це окремо. Це ж і Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ там, і так далі, і так далі. Тобто в залежності від тих завдань, що стоять. І якщо нам потрібно Міністерство по дерегуляції та скорочення функцій держави, так, створюємо це реформу. Так, і потрібно його створити, тому що це потрібно комусь робити. Ось такі елементи я би ввів на початку. Звісно, прийняти новий пакет по захисту прав власності. Це важливо. Це дасть поштовх для створення інституції верховенства права, тому що у нас є так. Вона там є якась там радянська, незрозуміла якась там, правнича там. Коротко, приймуть це все чи ні? Я не бачу зараз тої політичної сили, яка би це могла би хоча б запропонувати суспільству. Тому ми створили цей мозковий центр для того, щоб стати адвокатами, тобто просувати саме ці ідеї і роз'ясняти людям, а також активним політикам, громадським активістам, що те, що вони пропонують, і те, як вони дивляться на цю чи іншу проблему, потрібно подивитися з іншого боку. Це як з корупцією, розумієте? Не потрібно боротися з корупцією, з наслідками.
потрібно боротися з причинами. У нас всі органи, всі активісти борються з наслідками. Це безконечна боротьба. Вона завжди. Потрібно прибирати причини. А причини в тому, що в тій сфері, де є корупція, завжди є чиновник або бюрократ. Завжди є бюрократ. Завжди є держава. Якщо ми прибираємо відтоди то бюрократа, який там приймає якесь рішення з цього приводу, тоді зникає корупція. Спасибі, Михайло. Спасибі, Дякую. що були з нами. Думка. Сьогодні брала інтерв'ю у директора Міжнародного інституту свободи Михайла Камчатного. Всім хорошого дня.